Scale-Up Essential – дуже зручна і легка MIDI-клавіатура. Має 5 октав, 61 клавішу, що безумовно дає неабиякі можливості у написанні фонограм з фортепіанними партіями. Підключення і живлення проводиться за допомогою USB-кабеля. Тепер детальніше про те, що ми маємо на панелі. Ліворуч ми бачимо модуль піч зміни тону на 1 тон вище та нижче. Зміна модуляції ефекту – дуже зручна функція для гри акордами, зміна октавного діапазону на октаву вище та нижче, регулятор MIDI-каналів, 8 педів, на яких можна назначати як ударні, так і всілякі функції для ваших програм. Далі блок керування, відтворення та записом ваших аудіо та MIDI-треків в улюблених програмах. Блок керування пресетами під час живого виступу. Дисплей з інформацією. 8 секвенсерів та фейдерів для різного типу опцій, які можна призначати в будь-яких потрібних для вас варіаціях. В комплекті до клавіатури також йде дві ліцензійні програми. Це аналог Lab 2, програма-програвач музичних ефектів, наповнена різними лідами, педами, арпеджіаторами, струнними та фортепіано-ефектами. Та Ableton Live Lite для запису та зведення усіх ваших музичних ідей. Корпус виготовлено з надійного пластику. Збоку ми бачимо доволі симпатичні вставки під дерево, що додає MIDI-клавіатурі Arturia Essential 61 стильного вигляду. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо найбільшу проблему, певно, з якою я стикнувся з клавіатурою Arturia K-Lab 61 Essential. Це підключення її до програми Logic Pro X. Так як я використовую дану платформу, я ніяк не міг розібратися, як підключити або дрампеди, або транспорт-контроль. Ну, і взагалі всі ці можливості використати секвенсери так само, як це підключати. Зараз я вам детальніше розповім, де знаходиться сам шлях підключення клавіш до програми Logic. Заходимо в Key Commands, Edit, редагування. Вибираємо, наприклад, Play. Тут є кнопочка Learn New Assignment. Нажимаємо її. І тепер ми нажимаємо на клавіатурі Play. От, вона запам'ятала. Далі ми вибираємо Stop, наприклад. Так само Learn New Assignment. Нажимаємо Stop. І далі, наприклад, Record. Learn New Assignment і Record. Тепер, закриваючи програму, ми можемо, скориставшись цими кнопками, можемо запустити Play. Можемо запустити запис. Зупинити його завдяки кнопкам на самій клавіатурі.